І на завершення випуску – Миколаїв – південне місто. І мріяти, що колись тут може відкритися ковзанка, годі й було. Але вона таки з'явилася, і поступово катання на ковзанах для миколаївців стало нормою. Так як і поява обласної організації Федерації фігурного катання України. Чи є перспективи у зимового виду спорту в нашому місті – в рубриці «Очима репортера». Як з'ясувалось після нашого приходу на ковзанку, перспективи райдужні. І це не безпідставно. Активна підготовка спортсменів розпочалась минулого року. Саме тоді до Миколаєва з Маріуполя переїхала відомий тренер, майстер міжнародного класу з фігурного катання Людмила Ткаченко. Шанувальником цього виду спорту вона більше відома як Людмила Іванова, учасниця 17-х зимових Олімпійських ігор. Перша проба була в Кіровограді на всеукраїнських змаганнях «Кіровоград Open Spring 2015». С учетом того, что город все-таки южный, вот тут преобладает, скажем, силовые какие-то единоборства или спортивная гимнастика, вот США номер 3, например, вот, мы были как бы в сторонке. Но сейчас ситуация в корне изменилась. Вот, первая ласточка наших успехов была, это Кировоград Open Spring 2015, которые проходили соревнования в апреле этого года. Это были всеукраинские соревнования. Наши спортсмены вернулись с 5 медалями из этих соревнований. Это, естественно, воодушевило и детей, и родителей. Таке натхнення і посилені тренування дали несподіваний результат. На наступні змагання у Вінницю, тепер вже міжнародного рівня, миколаївці відправились у доволі невеликому складі. Наше місто виставило 10 спортсменів від 5 до 14 років. На фоні команд з країн, де цей вид спорту процвітає, наша команда виглядала темною конячкою. І лише виступи спортсменів показали, що і жителі Півдня – небезпечні суперники. Старші діти мене не підвели. Они, у них более сложная программа в том, что катаемся мы недавно, как вы знаете, появились мы всего лишь, как можно сказать, год назад в таком количестве наших детей. У Москаленко Руслана и Ткаченко Анастасия. Ткаченко Анастасия привезла золото, Москаленко Руслана бронзу. Они исполняли все двойные прыжки. Понравилось то, что понравились наши программы. Все-таки ми доказали, що ми зможемо, і зробили. Зробили справжній фурор. Юні миколаївські фігуристи привезли з Вінниці 5 медалей, 2 з яких вищого гатунку. Передивляючись відео зі змагань, не можеш втримати захоплення. Мері Поппінс у виконанні наймолодшої учасниці Софії Рейцин не залишить байдужим нікого. Срібна призерка Варвара Ромадинова відкатала аж 2 програми. Так вимагала її вікова група. Первый день я катала короткую программу, за нее получила 3-е место. На следующий день катала произвольную программу. Получила первое и посчитали, все, получилось второе. Найцікавіше, що самі спортсмени найбільше згадують підготовку до змагань, аніж виступи. Перед соревнованиями, когда подготовка. Наприклад, Анастасія Ткаченко свою програму готувала майже рік. Відпрацьовувала кожен елемент. Однак результат золото здивував і її. Это, конечно, когда я заняла первое место. Не ожидала от самой себя. Почему? Ты видела, что были более сильные соперники? Да, потому что они были достаточно высокие. Данила Льовочкін приїхав з Миколаєва до Одеси спеціально, щоб тренуватись у Людмили Ткаченко. Тут найдосвідченіший спортсмен. Його виступ просто зачаровує. Попереду у юних миколаївських фігуристів нові змагання. А зараз на ковзанці триває підготовка до новорічного шоу. Тут задіяні всі спортсмени, наймолодшому 3 роки. З нетерпінням чекатимемо на прем'єру. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.